У Тернополі впродовж двох днів змагалися студенти вищих навчальних закладів. 21 та 22 вересня в нашому місті вперше провели студентську спартакіаду. Участь у ній взяли 6 навчальних закладів. Основне наше завдання тільки одне – це якомога більше залучити молоді до занять з фізичною культурою, спортом. Зараз більшість молоді сидять в комп'ютерах, відлучити їх від комп'ютерів, більше фізичної культури все-таки. Розпочалися змагання перегонами на каної навколо острівця Чайка. Тут перемогу виборювали студенти 4 тернопільських університетів – технічного, медичного, економічного та педагогічного. Каної – двійка чоловіки, каної – двійка мікс, це називається хлопець-дівчина, і каної – трійка. Студентка технічного університету Леонідія Габ'ян вже не вперше бере участь у подібних змаганнях. Позитивні емоції дівчина не приховує. Мені дуже сподобалось. Адреналін шикарний, відчуття перемоги теж дуже гарне. Мені сподобались ці змагання і раджу всім займатися цим видом спорту. А от попередньо анонсованих змагань на саморобних плавзасобах не було. Свій човен представили лише медичний університет. На другий день до студентської спартакіади приєднались також студенти комерційного інституту та Галицького коледжу імені Чорновола. Більшість противоборств відбувалися на міському стадіоні. Змішаний міні-футбол, змішаний волейбол, стрітбол, чоловіки, хлопці і дівчата, дартс. Також у футбольному поєдинку зійшлися збірні команди студентів та викладачів тернопільських вишів. У перерві матчу можна було побачити змагання груп підтримки та змагань з перетягування линви. Переможців у кожній з дисциплін нагородили грамотами та медалями. Кубок першої студентської спартакіади здобули студенти Тернопільського економічного університету. До слова, такі змагання організатори мають намір проводити щороку. Можливо, кажуть у міськраді, в майбутньому вдасться до них залучити і представників інших міст.